А просто зараз різні схеми обману під час акцій. Дивіться уважно, щоб знати, на що звертати увагу в магазинах під час знижок і розпродажу. Чому довелося підключатися нашим журналістам, аби повернути гроші за куртку, куплену за акцією. Давайте дізнаємось. Валентина придбала куртку зі знижкою 40%, а коли захотіла повернути, їй відповіли відмовою. Я кажу, а як же закон України? Вона каже, ні, ну що цей закон, як би його можна і обійти. Роман не встиг купити комп'ютерну мишку за акцією, як його надурили, бо на касі ціна виявилася на 50 гривень більшою. Ви мене обманюєте, не розраховуйте мене, не тратите мій час. До якого обману ви маєте бути готові в магазинах під час акцій та розпродажу? Як не переплатити за товар, який вам продають за зниженою ціною? Та що потрібно знати, щоб повернути річ, куплену за акцією? Дивіться. Про нову теплу куртку Валентина мріяла останні дві зими, але ті, які подобались, коштували надто дорого. Та кілька днів тому у вітрині одного з магазинів вона побачила куртку з магічною позначкою – знижка. На ціннику початкова ціна була перекреслена 5500, потім була ще одна ціна, знову перекреслена 3800, здається, і остаточна ця, за яку я купила, це була 3300. Валя пішла міряти. Майже годину крутилася перед дзеркалом. А продавчиня все підхвалювала, як пасує жінці ця куртка. Та й про 40% знижки нагадувала кілька разів. І Валя зважилась, пішла до каси. А вже дома роздивилася покупку уважніше. Ну, ось дивіться, от капюшона в ній взагалі немає, якщо, наприклад, там вітер чи щось таке. І вона сама взагалі дуже тоненька, що мої весняні куртки більш плотнішої тканини і наповнення, ніж ця. Жінка зрозуміла, що куртка не коштує тих 3330 гривень, які вона за неї віддала навіть зі знижкою. І вирішила повернути її в магазин та забрати свої гроші. Бирка є, чек є, 14 дозволених законом днів для повернення товару ще не минуло. Та коли Валя прийшла до магазину, їй відмовили. Аргументуючи з тим, що товар по акції і керівництво забороняє такий товар приймати назад. Але чи дійсно товар, придбаний за акційною ціною під час знижок та розпродажу, мають право на прийняти в магазині? Як ми разом із Валентиною ходили забирати її гроші, побачите далі. А зараз історія про акційний обман, який можна викрити одразу в магазині. Роман прийшов до одного з великих мережевих магазинів електроніки, коли дізнався, що там почалися сезонні знижки. У чоловіка якраз зламалася комп'ютерна мишка, тож вирішив скористатися акцією і зекономити. Зайшов, я шукав конкретну модельку. Потрібна комп'ютерна мишка знайшлася одразу. Її акційна ціна – 299 гривень. Однак під час розрахунку на касі взяли зовсім іншу суму – ніж та, що вказана на бирці. Дістав дві купюри по 200 гривень, віддав на касу і отримав здачу – 50 гривень. Я стою, щось бачу, щось не те, і дивлюсь на касира, а касир дивиться на мене. Згідно з цінником, вона коштувала 299 гривень, а на касі виявилося, що 350. І про це чоловіка не попередили. Просто решти дали з 400 гривень, не 100, а 50 гривень. Коли ж Роман обурився, касир запропонувала йому відшукати продавця і владити цю проблему з ним. І тут мене насторожило, тому що якби я тільки відійшов від каси, це означало би, що я цю мишу якби вже придбав. У нас вже договір купівлі-продажу відбувся, так, ціна вже погоджена. І я собі побіг щось там виясняти. Ну, наприклад, там, чи є інший колір, там, чи ще щось там. Роман радить, ніколи не відходити від каси, якщо у вас виникли якісь непорозуміння стосовно ціни. Щойно відійдете, це означатиме, що угода купівлі-продажу відбулася. І з ціною, яка може виявитися вищою, ніж ви бачили на бирці в торговому залі, ви згодні. Я попросив покликати когось старшого, хто може розбиратися, хоча б цього продавця. Так до мене в цей час ніхто не підійшов. Була просто мовчанка. Я тут же набрав з телефону 102. Мені потрібно було зафіксувати цей факт, що зі мною, що дійсно така ситуація була, зі мною не розраховувалися. Коли вже Роман викликав поліцію, на нього і продавці увагу звернули. І правильну решту 100 гривень віддали. Експерт із захисту прав споживачів Максим Несміянов наголошує, цінник – це офіційний документ і ви маєте право заплатити ту суму, яка на ньому вказана в момент купівлі, незалежно від того, чи є акція, чи вже закінчилася. Якщо не забули обновити цінник, ви як
узнаете на кассе, что цена выросла, это личные проблемы магазина. А от Валентині, яка купила куртку зі знижкою 40%, у поверненні акційного товару відмовили. Ми йдемо разом із нею до магазину. Продавчиня спочатку спокійно відмовляє. Ми їй розповідаємо про повернення товару відповідно до закону про захист прав споживачів. А що, повернути речі не можна у вас чи що? Якщо ти береш? На осмотрення адміністрації. Я просто перший раз в житті чую, що не можна повернути товар, якщо він, до прикладу, не підійшов. Продавчиня нам теж про цей закон, але вже про іншу статтю. Пухові ізділі возврату не підлежать по закону України. Пухові ізділі? Звісно. Точно так же, як і нижнє рівно, носки, вони не підлежать потрати. Продавчиня виявилася юридично підкованою, але закон трактує, як їй вигідно. В законі про захист прав споживачів дійсно написано, що подушки, ковдри та інші пухові вироби поверненню не підлягають. Але ж до чого тут верхній одяг? Зараз вона стояла, вона їй подобалася, вона прийшла додому, вона їй не сподобалася. Вона має право. Не підійшов колір. Вона має право. Протягом 14 днів. 15 день враховується. Після 30-хвилинної суперечки нам удалося випросити книгу скарг. Валентина пише заяву, а продавчиня здається. Тобто завтра ця дівчина приходить до вас до магазину, і ви повертаєте її у повному обсязі 3330 гривень. Я правильно розумію? Так. Чи виконає продавчиня свою обіцянку, та чи зможе Валентина віддати куртку, яка їй не підійшла, і отримати свої 3330 гривень, дізнаємося за мить. А поки запитаємо в експерта, чи справді у магазинах мають право не приймати протягом 14 днів товар, якщо він куплений за акцією. В случае, если магазин пишет, что на акционный товар нет гарантии момента возврата, это все прекрасно до того момента, пока не зашла проверка по вашей жалобе. И они сразу же передумают и вернут вам деньги. Тобто запам'ятайте, ви маєте право повернути товар, навіть якщо він придбаний зі знижкою під час акції. Тож перевіримо. Повертаємось наступного дня до магазину, де Валентина купила куртку. Так, усе правильно. Всі 3330 гривень мені щойно повернули. Але яким важким шляхом мені вдалося це повернення? Отож, підсумуємо, якщо на ціннику сума менша, ніж виявилось на касі, викликайте адміністратора магазину і вимагайте, аби вам продали товар за оголошеною ціною. Якщо в чек вам пробувають подарункову послугу, пильнуйте, аби її вартість була мінімальна. Це може бути 1 гривня чи навіть 1 копійка. І пам'ятайте, і акційний товар, і куплений за повну ціну, ви маєте право повернути впродовж 14 днів, якщо упаковка та бирка не пошкоджені і немає слідів носіння. Вот из-за таких досадных случаев, вот поэтому у меня такое критическое отношение к акциям. И поэтому я говорю, что магазины стремятся в первую очередь получить выгоду для себя, а вовсе не дать какое-то преимущество покупателю. Но что касается сюжета с курткой, во-первых, совершенно понятно, что девушка отслеживала эту покупку. Она долго крутилась в магазине, она ее рассматривала, а потом дома почему-то обнаружила, что это куртка без капюшона. А вот, глядячи на себя в зеркало, этого нельзя понять. Даже если капюшон спрятан в воротник, как часто это делается, но его же можно, в конце-то концов, вытащить и посмотреть, как это все сидит вместе. Ну, у будь-якому разі людина не може про все одразу подумати, щось потім помітила, щось потім не захотіла. Ну, вона ж має право повертати. Конечно. Чесно кажучи, з власного досвіду, ну, за кордоном ви навряд чи так будете сперечатися з продавцем, щоб він забрав цю річ назад. Незалежно від того, подобалось, не сподобалось, знижка, не знижка. Я вам, до речі, скажу, що в мене було таке, що я придбала за кордоном річ із браком. І в мене забрали без жодних претензій. Це акційна річ була, вона копійки коштувала. І все одно не стали навіть сперечатися. Вони глянули, добре, зараз замінимо, і все. Ну, потому что это культура торговли. Если человеку товар понравился, обслуживание понравилось, сервис, он расскажет об этом 4-5 своим друзьям. Если ему не понравилось, он расскажет 11. Давайте ще проговоримо, які ж товари не можна повертати, бо тут продавчиня намагалась маніпулювати законом. Це, звичайно, спідня білизна, постільна білизна, там манікюрні, там розчіски, ювелірні вироби в тому числі. А якщо, наприклад, я придбала туфлі і в мене зламався каблук на наступний день, я можу повернути? Спочатку, якщо ви звернетесь, вам, звісно, запропонують ремонт.
Якщо ви будете наполягати на тому, що це неякісний товар, то, скоріше за все, доведеться прийти товар віддати на експертизу, щоб встановити, що це товар був якийсь неякісний. Ну, от, власне, в історії з туфлями тут же зрозуміло, що товар ношений. І будь-який продавець мені скаже, що це з вашої вини, ви вийшли і там щось неправильно так наступили. Для цього є експертиза, власне кажучи, яка повинна якимось чином або підтвердити, або спростувати ваші слова. Зараз хочу повернутися до історії Лади, яка під час розпродажу не економить, а навпаки залишає в магазинах по пів зарплати. Чому магічні слова «знижки», «останній розмір», «три товари за ціною двох» змушують нас не рахувати грошей? Ми пішли на контрольну акційну закупівлю разом з маркетологом і стилістом. І просто зараз ви дізнаєтесь, якими хитрощами нас приваблюють в магазини. Секретна формула 1 плюс 3, яка допоможе за мінімальні гроші максимально оновити гардероб на розпродажі. Дивіться. Лада полює на знижки та акції, але не економить на розпродажі, а навпаки, віддає всі гроші. Скидки! Чому так відбувається, ми вирішили з'ясувати і відрядили Ладу до магазину зі стилістом під пильним наглядом маркетолога. Все, що останнє, манит покупателя як магнітом. Ми навчимо відрізняти реальні знижки від привабливого обману. Та розповімо про просту формулу стиліста 1 плюс 3. Як за мінімум грошей максимально оновити гардероб для всієї сім'ї. Іменно вот это помогает создать разнообразие. Головна тема розкаже про всі хитрощі маркетологів та секрети стилістів. Аби навчити нас економити під час акцій та розпродажу. Дивіться. А поки ми продовжуємо ходити по магазинах із Ладою. За нами спостерігає маркетолог, яка коментує всі гачки, на які потрапляє наша героїня. Жінку привабив стелаж із цінником, на якому великими літерами і цифрами написано від 249 гривень. Проте Олена каже, це не стільки знижка, скільки приманка для покупця. Це нас підвигає туди підійти і посмотрети, що там є. Ось Лада і клюнула на таку приманку, і вже роздивляється товар на цьому стелажі. Але ціна тут зовсім не 249 гривень. Зрештою, жінка йде з цього магазину, але звертаю увагу, що бути їй тут подобається. І річ не тільки у одязі, який у ньому продають. Звучала дуже динамічна, ритмічна, така дискотечна, сучасна музика. Ця музика говорить покупателю о чом, що я для молоді. Маркетолог пояснює, що динамічні музичні ритми в магазинах збуджують мозок та стимулюють його активніше ухвалювати рішення, швидше приміряти та купувати. А ще нас змушують залишати якомога більше грошей на касі завдяки ароматам, які розпилюють у магазинах. Це називається на нашому професійному язикі аромамаркетинг. Це коли для сіті магазину розробляється слой ексклюзивний аромат. Лада поки що утримується від імпульсивних покупок, але зізнається, це лише тому, що ми поруч. Вона йде до наступного магазину, а тут одна з найулюбленіших акцій жінки. Це акції останнього розміру. Или последнего цвета. Слово «останнє», яке може стосуватися і останнього розміру, і останньої пари, і останнього дня знижок, є однією з найулюбленіших принад магазинів, на яку охоче реагують покупці. Последний день розпродажі, ну просто вже дуже складно нам відвертатися, зайти посмотреть одним глазком. Воно ж може бути і два тижні висіти останній день. Я думаю, що да. Последний день не завжди последний. Я не знаю, я, наприклад, завжди думала, що последні дні скидки – це найбільша така велика ціна для акції. І це дійсно последний день, і тому завжди стараються щось приобрести в це час. Отже, підсумуємо. Сьогодні з Ладою ми обійшли 4 магазини з акціями і розпродажем. Разом із маркетологом ми відкрили їй очі на знижки, які не завжди реальні. Часто вони є лише вдалою приманкою. Але що ж тепер робити Ладі? Не ходити по магазинах і нічого не купувати? Ні, треба для початку перебрати той одяг, який уже у неї є. Посоветую спеціаліста, вони будуть дуже-дуже мені кстати. Ми запросили до Лади додому імідж стиліста Катерину Філіпенко. Да, я вже здесь. Здравствуйте. Заходите, пожалуйста. Вона починає ревізію шафи. І який же вердикт стиліста? Собственно, подводя итоги по гардеробу. Если взять по отдельности эти вещи, это очень хорошее. Я вот действительно, вот респект вам. Очень правильный. Проблема в том, что мало что с чем компонуется. Судя по вот этому, то, что я вижу, что очень такие отдельно живущие вещи, скорее всего, было куплено на распродажах и на акциях, да? В общем, да. Да, мы угадали. Поэтому предлагаю пошопиться. Ой, с удовольствием. Катерина с Ладою вырушают на шопинг.
Цього разу продуманий. Стиліст розкаже, як правильно підібрати одяг під час акцій та розпродажу. І розкриє секретну формулу – 1+3, яка допоможе за мінімальні гроші оновити гардероб усієї сім'ї на цілий сезон. О, а там от скидки, от уже, да, от, туди вже, це вже більший такий відділ. Коли жінка бере до рук одяг із акційним цінником, у неї спалахують очі. І вона хапає все, що бачить зі знижками. Скидки! Вот-вот-вот, нравится, прикладываем. Самое главное, первое правило, перед тем, как отправляться в магазины на шопинг с скидками, переберите свой гардероб, для того, чтобы не потратить лишнее. Посмотрели, я рекомендую вам составить список, чего же вам не хватило. Когда у вас есть список, вы уже четко понимаете, что соблазнов потратить лишнее у вас будет меньше. Для Лади такий список речей підготувала сама Катя, перед тим оцінивши її гардероб. Предлагаю начать з білої рубашки, вона отлично буде смотреться. Вот, собственно, я вижу здесь отдел со скидками, да, брюки. Прошу обратить внимание, скидка большая, стоят они аж 400 гривен. Предлагаю в примерочную пройти. Принято. Усі речі для Лади Катя підбирає за формулою стилістів 1+3, яка дозволяє купити мінімум одягу і створити три різних образи. У чому секрет та скільки коштуватимуть три нових комплекти вбрання для Лади, розповімо трохи згодом. А поки наша героїня у примірочній, стиліст дає поради. Определите сумму, с которой вы идете, и лучше всего возьмите ее в наличке. Оставьте дома кредитки. Під час першого походу магазинами Лада під наглядом маркетолога відклеювала цінники на речах, аби перевірити, чи дійсно одяг продається зі знижкою. Зараз, каже маркетолог, продавці все рідше переклеюють бирки. Думаю, що процентів 5-10, можливо, зустрічаються недобросовісно. Ну, я думаю, що з кожним роком їх буде становитися все менше і менше. Проте стиліст радить все ж не втрачати пильності і заздалегідь перевіряти, чи реальна знижка, а може і раніше цей одяг коштував стільки ж. Більш прожжені шопери, вже навчені життю, опитом, а не тільки, вони до скидок починають ходити і смотреть, вплоть до того, що фотографують річ з ціною до скидок. Завжди користуватися знижками та акціями стиліст радить батькам, у яких маленькі діти. Це ціла находка для батьків, ну що, як відомо, діти ростуть як на дрожжах. А от дорослим краще купувати на розпродажу не ультрамодне вбрання екстравагантних фасонів і яскравих кольорів, а класичні речі, які можна комбінувати між собою. Поки Лада завершує примірку, Катя показує, як це робити на прикладі чоловічого одягу. Вибирає от серед, наприклад, джинс і брюк, безусловно, віддала би предпочтення брюкам, цим синім. Смотрим, что у нас есть. О, вот, чудесный есть у нас вот такого вот цвета марсаловый свитер. Получается у нас вот такой вот чудесный комплект. Ну и вот, собственно, в офис первый комплект, вуаля, мы получили. Давайте посмотрим, что еще. О, отличный вариант. Белая рубашка, стоит она аж 269 гривен. Давайте что-то посмотрим вот к этим брюкам и к белой рубашке, что-то еще посмотрим. О, отличный кардиган в виде пиджака. Обравши одні штани та три речі для верху, отримуємо одразу три різних образи. Собственно, смотрите, у нас є чудесная белая блузка, вернее, рубашка мужская. Ми одеваємо її під этот пиджак-кардиган. І вуаля, у нас красивий комплект для офіса, раз. І можемо обіграти второй образ наш, красивий. Безусловно, мы можем соединить наши брючки просто с белой рубашкой и получить третий лук. То есть за очень-очень небольшие деньги вы получили три полноценных вкусных лука, в котором будете действительно выглядеть достойно. За такою ж формулою 1+3 Катя підібрала одяг і для нашої героїні Лади, яка вже готова вийти з примірочної. Есть такое золотое правило, что к одному низу в нашем гардеробе должно быть хотя бы три верха, а лучше вообще пять. Именно вот это помогает создать разнообразие. Отже, не хочете витрачати зайвого, знайдіть комплект із одного низу та трьох-п'яти верхів, і комбінування гардеробу буде завершене. Придбати такий комплект можна і за акцією 1+1 дорівнює 3, які також поширені в українських магазинах, каже маркетолог Олена Венгер. Але тільки тоді, якщо всі три речі вам дійсно потрібні. В іншому разі це буде не економія, а зайва витрата. Увиділи акцію, посмотрели, нужна ли вам ця річ? Це буде вторая необходимая футболка в вашем гардеробе или 25-я? На одяг Лади така акція не діє, проте на нього є знижки, тож вартість її образу – 970 гривень. Із обраних сьогодні речей жінка зможе зібрати три неповторних комплекти. Прикольно так, да.
На які ще хитрощі можуть іти продавці, щоб продати свій товар? Хотіла сказати впарити. А ви знаєте, зачастую используються не тільки вот такі вот раціональні мотиви, да, там скидка 70%, 50%, 20, купите 2, заплатите за 3. И такое бывает, это как раз по поводу впарить. Но используются еще вот чисто психологические наши особенности. То есть мы ведь точно, абсолютно не знаем, сколько должна стоить определенная вещь. Ну вот если вы видите, допустим, в магазине техники стоит хлебопечка. Одна стоит, ну, условно, $200, вторая рядом стоит, стоит 400. Читаем функции, разницы в этом деле не видим. Какую мы купим? Ну, та, которая дешевле. А зачем же платить больше, правильно? И тогда идет взлет продаж именно более дешевой хлебопечки. А потом их можно просто поменять местами. Вот для тех, кто этого фокуса не видел. И обеспечить продажи еще и другого товара. Вот поэтому мы говорим, что надо это все отслеживать. Если хотим купить, ну, тем более такую достаточно дорогую вещь, значит, к этому надо готовиться. Потому что мы в любом случае платим.